Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я Вікторія Андрушків. Тетяна Мисникова працює зі мною в парі. ТНМ без обмежень дивіться на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканал Миколаїв, на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. На початку випуску коротко про головні теми. Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства по організації харчування у навчальних закладах, з 22 лютого відсторонено від виконання обов'язків. 813 колишніх працівників суднобудівного заводу «Океан» отримали заборгованість із заробітної плати. Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства по організації харчування у навчальних закладах, з 22 лютого відсторонено від виконання обов'язків. Про це журналістам Суспільного повідомив перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Криленко. Він відсторонений з завтрашнього числа і до закінчення перевірки. Призначено керівником, виконувачем обов'язки, економіста цього підприємства Мінько Наталію Олегівну. Я думаю, що ми маємо повне право цю роботу зробити. І з завтрашнього дня управління освіти, управління охорони здоров'я, батьки, я прошу організувати ці перевірки, подивіться, що ще не так, і будемо виправляти ті порушення, які будуть виявлені. Зрозуміло, що контроль треба посилити. Були у нас нарікання на роботу цього підприємства, але водночас вони в поточному режимі вирішувались, але таких масштабних порушень, які зараз, ще не було. Обшуки на КП по організації харчування у навчальних закладах тривали і вночі. Поліція вилучала договори, укладені з підприємством з Одеси «Продюг». Саме вони постачали кисломолочну продукцію. Але в 2018 році, стверджує представник КП, юрист Микола Гусєв. Відповідно до умов договору, в свою чергу укладеного між управлінням освіти в навчальних закладах та підприємством з організації харчування, за якість цієї продукції за контроль відповідає безпосереднє підприємство. Це так. У той же час, за договорами, які ми укладаємо з постачальниками цієї продукції, відповідальність за якість цієї продукції несуть постачальники. Микола Гусєв говорить, комунальне підприємство здавало масло для дослідження на відповідність стандартам. Нарікань не було. А кілька місяців тому одесити припинили співпрацю з миколаївським підприємством. Договір з «Продюг», згідно якого пов'язаних підприємств ведеться, вже в нас не працює. За умовами нового договору переможцем цього конкурсу стало підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Санет». Ми залишили підприємство без солодковиркового масла. Чому? Бо вони були вилучені слідчим органом. Хоча на сьогоднішній день ця вже продукція не є продукцією ТОВ «Продюг», а вже іншого постачальника. Тобто, хоча в ухвалі слідчого зазначено, що слід вилучити тільки продукцію, яка була постачати за договорами «Продюг» і пов'язаних з ним особами. Ці особи, ці підприємства, які зараз нам поставляють, не є пов'язаними особами. Ми маємо право тільки забезпечувати через «Прозоро». Якщо ми перервемо свої стосунки з новим постачальником, то нам потрібно буде як мінімум місяць для того, щоб провести ці конкурсні торги. Звичайно, в нас такого часу нема. Тобто ми спростовуємо ту інформацію, яка до цього була надана, до речі, розбереться, сподіваюся, ще раз досудове розслідування, але в нас нема таких зараз явних, скажімо, доказів недоброякісної продукції. Голова тендерного комітету КП по організації харчування в навчальних закладах Оксана Сольська говорить, що всі тендерні процедури стосовно співпраці з постачальником «Продюг» тривали через «Прозоро». Їм виставляли жорсткі вимоги. У нас був проект договору, в якому оговорені всі моменти стосовно якості продукції. І одним із основних додатків був додаток, який говорив про якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі. Тобто тут ми говоримо, що вершкове масло має відповідати ДСТУ. Ми вимагали надати всі документи, які підтверджують якість продукції від всіх учасників торгів. З 22 лютого комісія працюватиме у навчальних закладах Миколаєва, де перевіряти
перевірятиме якість продуктів, які вживають діти. Нагадаємо, вчора Національна поліція провела 120 обшуків у загальноосвітніх школах та дитячих садочках міста, а також на підприємстві по організації харчування у навчальних закладах. Це відбувалось через постачання до шкіл неякісних продуктів, зокрема масла вміст молока, в якому складав близько 1%. Під підозрою одеське підприємство-постачальник «Продюг». Станом на 21 лютого заборгованість із заробітної плати отримали 813 колишніх працівників суднобудівного заводу «Океан» на загальну суму 75 мільйонів 340 тисяч гривень. Повідомила сьогодні кореспондентам Суспільного ліквідаторка публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін. Процес виплат розпочався після продажу підприємства у грудні минулого року. Загальна сума заборгованості із зарплати – 90 мільйонів 772 тисячі гривень. Валентина Пасенчук працювала на «Океані» 18 років. Була звільнена, як і всі її колеги, після прийняття рішення про ліквідацію підприємства 4 лютого 2014 року. Їй не доплатили зарплату за 9 місяців 2013-го. Колишні працівники створили ініціативну групу, зверталися до державних органів, депутатів. Розповідає, що з хвилюванням стежили за перебігом аукціону з продажу заводу 3 грудня 2018 року. 19 декабря. А 19 грудня ми вже дізналися, що, значить, можна приходити до Ощадбанку на Потьомкінській і оформлювати картки на отримання своєї заборгованості. Це було взагалі свято до Дня Святого Миколая. На пропозицію взяти участь у процесі виплати заборгованості відгукнувся Ощадбанк. В обслуговуванні колишніх працівників заводу «Океан» задіяні семеро з 14 співробітників цього відділення банку на Потьомкінській 118 у Миколаєві. Це приємна така для нас нова місія, і досвіду до цього не було, тому по цю операцію були застосовані нові інструменти виплати. Ми використовували карти високого рівня класу для того, щоб не було там ніяких обмежень у співробітників заводу «Океан». Спочатку це були черги, бо ми відпрацьовували механізм за тиждень. Ці процеси були вже налагоджені. Валентина Форсюк пропрацювала на «Океані» 23 роки. Після звільнення переїхала до Одеси. Її колеги майже всі вже отримали заборгованість, а вона дізналась про таку можливість нещодавно. Ну, чесно кажучи, я не сподівалася, що виплатять борги. Я дізналася чисто випадково. Подружка отримала і зателефонувала мені. Йди, отримуй борги. Звісно, це дуже приємно і несподівано. Я рада, дякую. Я сама не знала, написала Сербінг у месенджер. Вона мені відповіла. Дуже їй дякую, що не проігнорувала. Мені законом не передбачено того сроку, за який я повинна це зробити, але я вважаю своїм соціальним обов'язком, люди чекали дуже довго і тому максимально виплатити ті кошти, які потрібні. Зараз ми чекаємо, також шукаємо і я звертаюся, якщо можливо, щоб ті люди, які ще не отримали, прийшли, записалися і оформили свої виплати. Арбітражному керуючому, а згодом ліквідаторці підприємства Ірині Сербін дякують всі океанівці, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Сама Ірина розповідає, що процес виплати складний. У кожного з колишніх працівників своя життєва історія, свої проблеми. Згадує тих, кому гроші були вкрай необхідні. 29 грудня, коли останній там передноворічний робочий день, коли ще там тебе чекає черга людей, і ти вже такий знесилений встати і продовжувати свою роботу далі. Мені там о 6 зранку приходить смс-повідомлення про те, що люди, які отримали одні з перших, записали дитину на лікування в Києві, і там це лікування дуже потрібно, і в них тепер є ця можливість. Заводу колишні океанівці бажають знов запрацювати на повну потужність. Чесно кажучи, хотілося б, щоб він працював. Це завод рідний. Іноді по телевізору, коли бачу його, навіть сльоза пробиває. Хочеться повернутися, але, мабуть, не вдасться. На моє місце взяли вже когось, хтось працює. Дуже хочеться, щоб люди повернулися з заморських країв. Дуже багато молоді, яка навчилась чомусь на нашому заводі, але вони мало попрацювали, їм прийшлось уйти. З нашого заводу. І ми надіємо, що завод буде працювати, що знову буде диміти наша труба. Сьогодні на «Океані» близько 500 працівників.
Як повідомив директор з виробництва Олександр Афанасенко, підприємство готує металоконструкції для будівництва мостів у Полтаві на об'їзній дорозі, в Івано-Франківську через річку Бистриця Солотвинська, у Києві для Шулявського шляхопроводу та пішохідно-велосипедного переходу між парками Хрещатик і Володимирська гірка. Також у виробництві конструкції для модернізації доменної печі комбінату «Азовсталь». Завод займається судноремонтом і зберігає функції з перевалки вантажів. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині у рамках державної медичної реформи триває будівництво амбулаторій. Медичні заклади будуть у 14 селах. Будівництво амбулаторії розпочали у жовтні 2018 року. 90% фінансування – це державна медична субвенція. Ще 10% забезпечили місцеві громади. В середньому одна амбулаторія, в залежності від об'єму земляних робіт. Коливається від 6,5 мільйонів до 7. Це на одного-двох лікарів. Є амбулаторії на 3-4 лікарів. Там порядку 9,5 до 10 мільйонів. Тому що сама по собі будова, будівлі, вона більше, ніж на одного-двох лікарів. Згідно проєкту, 9 амбулаторій на одного-двох лікарів, 5 на 3-4. На більшості об'єктів роботи виконують за графіком. Валентин Гайдаржи говорить, 11 закладів мають здати експлуатацію 10 березня 2019 року. Але є проблемні об'єкти. Задача була наступна. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо по всім фронтам. Задача була наступною. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо за всіма напрямками. І по зовнішнім роботам, і по внутрішнім. Якщо погода не дозволяє, працюємо всередині приміщень. Практично на усіх об'єктах люди працювали і у вихідні. За винятком найгіршого об'єкта, який є, він розташований у Сухому Єланці. Ми спілкувалися з підрядником. Там не приступили на сьогодні навіть до коробки. Тому претензії щодо цього об'єкту у нас є. Є об'єктивні та суб'єктивні причини. З об'єктивних – це ті об'єкти знаходяться на півночі і погодні умови. З суб'єктивних, я вважаю, недостатня кількість виконавців на цих об'єктах. Я думаю, недостатнє кількість виконавців на цих об'єктах. Село Нечаяне, Миколаївський район. Будівництво амбулаторії у цьому населеному пункті коштує 6 мільйонів 955 тисяч гривень. Заклад на одного-двох лікарів. Роботи розпочали 20 листопада минулого року. На сьогоднішній день виконані Наступні роботи. Внутрішнє мурування стін, перегородок, простінок, гідроізоляція підлоги. Зараз йде стягування. Виконані роботи з прокладання систем електропостачання, водопровід, каналізація, змонтований котел, спресований. Тобто наступного тижня ми плануємо внутрішню обробку. Площа амбулаторії – 223 квадратних метри. Заклад буде обладнаний приміщеннями не тільки для місцевих лікарів, а й для персоналу, який приїжджатиме періодично. Крім того, у амбулаторії будуть кабінети для різних процедур. Дневний стаціонар, тобто чоловік може прийти і отримати кваліфіковану допомогу, консультацію. Денний стаціонар. Людина може прийти, отримати кваліфіковану допомогу, консультацію, необхідні медичні маніпуляції, укол, перев'язка, можуть поставити крапельницю, надати необхідну медичну допомогу, плюс зв'язатися із фахівцем по скайпу і повністю отримати необхідну допомогу достатньо далеко від міста. Будівельні роботи у селі Калинівка Березанського району розпочалися раніше, ніж у інших селах – 5 листопада 2018 року. Вартість – 6,5 мільйонів гривень. Тут менше земляних робіт, менше благоустройства. Тут менше земельних робіт, менше благоустрою за рахунок рельєфу місцевості. У принципі, внутрішні роботи, всі проєктування, враховуючи вимоги з інклюзії, вони ідентичні. Вони однаково ідентичні. Площа майбутньої амбулаторії – 207 квадратних метрів. Загалом – 21 приміщення. Будівельники провели опалення та підключили інші комунікації. Об'єкт майже готовий. Поки все йде за планом. Розраховуємо, що вже у березні місяці амбулаторія буде не тільки зданою до експлуатації, а й буде цілковито функціонувати. І та програма президента з медичної реформи буде реалізованою як мінімум у цьому населеному пункті. Далі будемо відпрацьовувати по всіх тих амбулаторіях, які у нас знаходяться в планах. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Okay.
Український філолог Олександр Авраменко, дослідник мови та літератури, автор наукових публікацій та підручників, зустрівся з миколаївськими педагогами та студентами. Чи зростає цікавість сучасної молоді до державної мови, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Російською мовою ви чули це слово завсігдатаї, а українською? Бувалий? Тобто це сидять бувалий. Це набір свій виходить. Отже, хто? Не пустояльці. Пустояльці – це вкусна конфета білочка. Це суржик. В муніципальному колегіумі мовознавець Олександр Авраменко провів зустріч-тренінг з миколаївськими педагогами та студентами. Філолог, автор понад 50 підручників та посібників з української мови, літератури, лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року», теле- та радіоведучий, присвятив майстер-клас культурі мовлення. Зокрема, Олександр розповів, як можна його покращити. Читати літературу, особливо твори зарубіжної літератури в українських перекладах, дивитися іноземні, якщо дивимося іноземний фільм, бажано український брати переклад, нашу класику, але передусім говорити. Хоч іноді, хоча б окремі фрази вживати, просто привітатися або подякувати на касі. Хай уже це не будуть якісь тексти або розлогі діалоги, хоч трохи таке вкраплення мови вашої бабусі, вашого колеги чи вашого сусіда. Я думаю, що коли ми будемо отакі уважні одне до одного, російськомовні до україномовних і навпаки, то це буде об'єднувати наше суспільство. Зустріч організував науково-методичний центр управління освіти Миколаєва. Багато хто бачив його передачу, багато вчителів і викладачів користуються його матеріалами, які є в вільному доступі. І відповідно ця особа викликає певну цікавість у наших місцян. Під час майстер-класу присутні вчилися правильно вимовляти слова, дивилися відеофрагменти та розглядали помилки політиків, зірок, проходили тестування. Також лінгвіст намагався зруйнувати стереотип, що українська – лише мова навчання. Враженнями від зустрічі ділиться студентка Національного університету імені Василя Сухомлинського Оксана Олійник. Дуже багато нової інформації і як для майбутнього педагога, вчителя української мови та літератури, для мене це було дуже пізнавально та корисно. Я дуже вдячна пану Олександру за такий безцінний досвід. Акцентологія – це, звісно, недолік, мабуть, багатьох носіїв української мови, тому мені потрібно дійсно зробити акцент на розширенні кола знань і наголошування слів української мови, а також збільшення лексичного запасу. А от вчитель української мови школи номер 56 Віталій Сай говорить, в повсякденному житті зазвичай спілкується російською. Сьогодні в Міжнародний день рідної мови зробив виключення. Ось зараз приїхав, їхав в маршрутці, то коли спілкувався українською мовою із колегою, у водія було якесь здивування, він навіть нервувався. І це було неприємно, тим паче сьогодні день рідної мови, і ми маємо спілкуватися тією мовою, якою ми вважаємо найріднішою. І тому все ж таки впровадження української мови має бути в нашому населенні. Мовознавець Олександр Авраменко щороку готує та читає всеукраїнський диктант національної єдності. Педагог говорить, що цікавість до державної мови в сучасного покоління значно зросла. Молодь, особливо в Києві, спілкується українською більшою мірою, ніж раніше. Збільшуються тиражі літератури навчальної з української мови. Я як автор посібників, я це сам на собі відчуваю. І, звичайно, ці квоти на телебаченні, на радіо теж впливають позитивному. Тому, звичайно, тенденція позитивна, і це дуже приємно. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На територію стратегічного об'єкту телевізійну вежу влізло троє підлітків. Знімали їх звідти поліція охорони. Справу порушили співробітники заводського райвідділу Національної поліції. Хлопці – студенти коледжу. Говорять, вилізли на вежу, щоб зробити фото. Що ви там робили? Просто хотіли фоткатися. Як залізли, як на територію попали? А можна все розказати. Через забор. А як додумались взагалі залізти на нього? Взяли, подумали, зібрали, залізли. А раніше були на території, откуда знаєте, що їх проходить? Пацани, на ще три біжимо. Все, побіжали. Побіжали. Бистро, на місце події за викликом охоронця об'єкту виїхали представники Державної служби охорони у Миколаївській області.
В зв'язку з тим, що охороняється поліцією охорони і натиснули кнопку термінового виклику поліції, прибув наряд поліції охорони і вони вже передали цих хлопців безпосередньо слідчо-оперативній групі Заводського відділу поліції. На місці події також працювали працівники слідчо-оперативної групи Заводського відділу поліції. Були встановлені троє осіб віком від 16 до 17 років, всі троє учні, студенти Миколаївського ліцею, були доставлені до відділу поліції, де у присутності батьків їх було опитано. Що стосується того, з яких причин вказані молодики проникли на телевежу, вони пояснили бажанням зробити, так мовити, селфі. Відомості за даним фактом внесено до журналу єдиного обліку. Триває перевірка. Батькам підлітків загрожує адміністративна відповідальність. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві та області очікується погіршення погодних умов. Про це повідомляє провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Сьогодні ще погода буде без опадів до кінця дня, але вітряна. Надалі вітер вщухне, але під ранок ми очікуємо нову порцію опадів. Переважно це буде мокрий сніг та сніг на півдні області, тобто це райони Очакова, там почнеться дощем. Але протягом дня все перейде в фазу снігу. І що саме суттєво, відбудеться похолодання значне. Якщо зранку буде близько 0 градусів, тобто люди зранку підуть на роботу в більш теплій повітряній масі, то протягом дня температура знизиться до 6-8 градусів морозу. І сніг випадатиме з достатньо значною інтенсивністю. Все це супроводжуватися місцями ожеледю та налипання мокрого снігу. Особливо налипання мокрого снігу на гілках дерев та на дротах очікується в середині дня. Після обіду, як я вже казав, відбудеться вторгнення холодної повітряної маси, вітер супроводжуватиметься хуртовинами, це по всій області. Крім того, ми чекаємо на дорогах ожеледиці, снігові накати, також утворення снігового покриву. Надалі, в ніч проти суботи, явища не припинуються, вони послабшають. Все одно ще буде вітер і в більшовисхідних районах області ще спостерігатиметься сніг. Але нічна температура, це вже на ранок суботи, становитиме 6-11 градусів морозу. І це буде на вихідних днях 6-11 градусів морозу вночі і десь 0,5 градусів морозу в день. Тобто самі несприятливі погодні умови спостерігатимуться завтра в п'ятницю. Надалі ми очікуємо, якщо до нас завітає більш тепла повітряна маса, тому нічні температури вже з понеділка становитимуть близько нуля, день 2-7 градусів тепла. Але це все супроводжуватиметься мокрим снігом. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!